Парламент на следующей неделе в первую очередь должен рассмотреть постановление о повышении пенсии силовикам. Об этом сегодня во время встречи с представителями пенсионных организаций заявил глава фракции «Оппозиционный блок». Юрий Бойко отметил, что за принятие такого постановления подписались 200 депутатов. В свою очередь пенсионеры решили 27 февраля выйти на митинг. Напомню, чтобы повысить пенсии бывшим силовикам, по словам Владимира Гройсмана, нужно 40 миллиардов гривен, но их в бюджете нет. В ОПБлоке считают, что найти деньги вполне реально. Перш за все, это зменшення фінансування діючих силових структур, які отримали в порівнянні з минулим роком на 23 мільярди більше. А друге – зменшення тарифів. Сразу звільняється 28 мільярдів гривень субсидій, які можна направити на підняття пенсії військовим пенсіонерам. Якраз сума, яка потрібна для вирішення цього питання. Тобто країна такі можливості має. Головне, щоб уряд виконав це. Требування дуже прості. Це в першу чергу, так як воєнні вийшли перші на вулицю і потребували, це вирішити питання пенсії воєнних пенсіонерів. Другий питання – це, звісно, пересмотр комплексно пенсійного забезпечення. Тому що те, що вони людям додали по 50, по 100, по 200 гривень, сьогодні не вирішило абсолютно питання.